Ти як рольовий, ти маєш трошечки командувати. Не це, не діло має всіх зайняти, ти маєш зайняти. Ну, ти можеш йому допомагати, не про те. Я маю на увазі, що ти як рольовий, теж маєш трохи проявляти це, команду і цієї якості. Далі між собою будуть спілкуватися бунчужні. Всі знають, хто такі бунчужні? Дивіться. Будуть такі завтра посади в тих, хто проводить керівництво цієї акції, буде комендант, це той, хто головний, бунчужний, це той, хто видає команди. Всі вам будуть видавати, бо комендант буде видавати бунчужний. Той все, що буде вам це казати. Прямо глянь, позір, спочинь, це все називається, ці всі команди видає бунчужний. І буде ще писар, який буде читати наказ. Там наказ, число один, акція, треба пласт, український пласт, станиця Луцька, таке він буде все говорити. Це все треба буде слухати. Далі у нас, враховуючи, що ми відкриття не робили, тобто в нас воно ніби до зараз таке тренування, далі вам буде спочинь команда, і далі... Що смішного? Все правильно, все добре, все добре. Так, і далі буде команда. В нас двоє хлопців є з беретками, так? Це Миколка і Артем. Ну, можна було купувати, я пропонувала батькам, ну і штани пропонувала батькам, хто хотів, той замовляв. От, ні, ну не зараз. Так, але в чому прикол беретки? Коли є команда, вона завжди говорить так, до молитви, на дві частини поділена. Це означає для того, що в першій частині той, хто має беретку, має її зняти з голови. Тобто, коли ви зі спочинь йдете, йде команда до молитви. Коли йде до, хто має беретку, має її зняти з голови. Зрозумів, Миколка? Коли до, ти зрозумів? Коли до, ти маєш зняти з голови і молитву стати на струнку, так? Буде це завтра співати дві молитви. І новацьку, і якщо ви хотіли, ви могли там познайомитись, вчити не треба було, ви не зобов'язані того знати. Але хтось читав те, що я присилала? Батьки давали читати різні пісні, які я присилала? Ні? Ну, якщо захочете, я батькам... Ого, дивно, що так? Я батькам розіслала всі пісні, які будуть співатися завтра, крім новацьких. Там є два гімни на відкриття і на закриття юнацькі. І дві молитви на відкриття і на закриття юнацькі. Я прислала, щоб ви хоча б розуміли, що може хтось захоче там якісь слова собі трошки вивчити, але це не обов'язково. Дивно, що жоден ніхто вам не дав. Аж... Ну, але це справа ваших батьків. От, якщо захочете, ви їх можете попросити, воно все є скинуто, і самі слова, і музика, ну, і виконання, як воно, відео є. Є відео, є окремо слова написані, тобто, якщо батьки попросити, вони можуть вам дати. Тобто, давайте зараз зробимо наш... Слово, можеш закрити пісні? Ми будемо співати сьогодні молитву і гімн, так? Спочатку у нас йде молитва, а потім у нас йде і гімн. Так, давайте цей... Тоді до молитви, так, до...